день, чистовані русини! Починаємо передачу «Недосказаної». З вами я, Олена Копенець-Барта і отець Димитрій. Добрий день! Добрий день, дай Боже, всім нашим братям і сестрам-русинам, і русинкам, і всім людям доброї волі. Тема нинішньої передачі – історія православ'я на Карпатській Руси. У Сербській православній церкві новий патріарх. Ко він є? 18 февраля цього року на Архірейському соборі Сербської православної церкви був ізбраний новий 46-й патріарх Сербської православної церкви. Ним став митрополіт Загребсько-Люблянський Порфірій Перич. Митрополіт Порфірій був ізбраний в результаті апостольського жребія, тобто конверт з його іменем із напрестольного Євангелія достав старенький архімандрит Матфей із монастиря святого Сисоя Великого. Яка давня є наша Мукачівська русинська православна єпархія? Котрі з нами православними русинами можуть у центрі Європи рунятися? Православ'я прийшло до нас на Моряву і Карпатську Русь уже після 863 года у часи святих Кирила і Мефодія. І вже в тому році князь Балатонський Коцел учредив перші церковно-русинські школи для обдарованих дітей і княжих сімей і своїм славяноруським письмом і новими переводами священного писання на славяно-русинський язик. Дуже возможно, що в 863 році уже наші предки русини хрестилися на наших русинських ріках Уж, Латориця, Боржава, Тиса. Не случайно ми на березі Ужа уже 24 роки освящаємо воду на крещення із числом многотисячним народом, що рождає у наших людей історичну і генетичну пам'ять о древності нашої віри і про святі міста і на наших русинських річках і озерах, де ся крестили наші перші християни. Тому законно було б говорити нам не про єпархію, а іменно о церкві православній русинській. Власне, історики виводять дані, що Мукачівська русинська православна єпархія була учреждена в 940 годі по почину патріарха Константинопольського Феофілакта.